числі вдячності проснувся до вас. Ну, в вашій особі це ж, напевно, невеличка частка колективу, який сьогодні під кулями, під снарядами відновлює роботу, працює, забезпечує світло, тепло. Я сам пропрацював певний період свого життя в енергетиці, тому з величезною повагою до енергетиків ставлюсь, з таким глибоким розумінням того, як все відбувається, чого вартує ця робота. І такі прості речі, коли там світяться лампочки, ніхто про це не думає в мирний час. Під час війни, коли лампочки гасли, коли не можна пального дістати на заправці, коли неможливо нічого зробити, коли в лікарнях немає світла, тоді всі починають питати, хто поремонтує, хто проуправляє. І коли от самі теплі слова для серця, коли там робота забезпечена, стабільно, все працює і буде працювати, все збалансовується, все ремонтується. Але якраз вами і вашими колегами. Я в вашій особі просто хочу всіх енергетиків віддячити сьогодні. Тобто, когось нагороди знаходять вчасно, до когось вони дійдуть згодом, комусь просто будуть теплі слова, хтось уже їх не почує ніколи, вже п'ятеро людей загинуло енергетиків, є поранені. Я традиційно кажу про таких розмовах, при таких зустрічах, напевно, треба починати з хвилини мовчання за тими, хто віддав своє життя, дійсно роблячи свою роботу на своєму робочому місці, тому пропоную хвилину мовчання за нашими з вами колегами. Шановні енергетики, розпочинаємо церемонію вручення цінних подарунків. Дякую. Будинники всі подати електричних ліній Київського регіонального центру обслуговування мережі України. Начальник оперативно-диспетчерської служби.